Висипання, втома, алергії, кашель без причини – це не просто симптоми. Тіло сигналить, що всередині живуть гості. Так. 2 рази на рік роби профілактику. Це може бути парафай, чорний горіх, папайка, срібло. Кому що підходить, треба поспілкуватись. Або одразу ПЕК для здоров'я. Усе натуральне, ефективне і безпечне навіть для дітей. У мене дитина з 1 року і 1 місяця проходить паразитальні програми, і я бачу результат. Хочеш свою програму очищення, напиши в дірект програма, і я підберу твою формулу.